Ми прийшли до вас поспілкуватися на предмет газопостачання в нашій оселі. Ми розуміємо, що ціну на газ встановлюєте не ви. Ми розуміємо, що ціну на газ встановлює уряд, встановлює НКРІКП, встановлює Нафтогаз України. Але ми прийшли до вас поспілкуватися як до свого поставщика послуг. Це раз. Ми прийшли до вас почути ваше ставлення до нас, до нашої проблематики. Чи готові ви йти на зустріч нам? Діло в тому, що наверняка ви знаєте, що скільки ми за газ платимо, стільки платимо за кислород, який вони качають у трубу. Вони качають у трубу. Газову трубу качають кислород. Транспортировку газу 1340 за серпень місяць, коли в мене газу взагалі нема, по нулям газ. За газ я нічого не повинна, по нулям у мене, бо далі є ось квитанція по нулям. За транспортировку газу за серпень 1341 за один місяць. У вас є газові як прилади? Таке, немає газу. Як таке може бути? А де ви, з яких причин? Півтора року я сужуся з газконтори, бо їм вітчителі не... Так що, в мене газу немає. Ваші люди кидаються сніжками, ви можете їх заспокоїти? От хлопець зараз. Вас кидають сніжками? Сьогодні вас потім вас гамом залють. Ви за своєю транспортировкою вже надоїли, слиш, ви? Куди йти? Плюнуть на тебе, плюнуть на вас на всіх треба. Совєтське майно. А чому трупи проложені совєтські? Ви за них берете деньги? Що ні? Що ні? Що ні? Алло, розова масочка. Що ні? Скільки твоя зарплата? Під контролю? В дурдом вас треба забрати. Та ви вийшли з-під контролю. Скривились ти. Вас камнями треба забросати, цих тварів. Зніміть вертушки від народу. Вже така ситуація, що вас будуть бити. Ганьба! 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 Тварі! Що ви хазяїна отдали? Бідненькі, я дивилася. Це є цей. Ганьба! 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 Ми розуміємо, що є закон України, ми з вами повинні зрозуміти. Дивіться, ви зараз говорите, Сергію, дуже гарні речі, але тих людей, які ви сьогодні привели, відрекомендувалися, вони не дають можливості ні роз'яснити, вони не дають можливості. Ми прийшли з... Можна я закінчу? Ми прийшли зі здоровою, комфортною комунікацією. Для нас важливо, щоб мешканці, по-перше, зрозуміли, як вирізняється функції діяльності АТ «Житомиргаз» від «Житомиргазбуд». І ми дійсно хочемо роз'яснювати інформацію. Тариф з 1 січня 2012 року складає 2 гривні, грубо 2 копійки з 21-го року. Його встановлює НКРЕКП. Знизити його може тільки НКРЕКП. А те «Житомиргаз» не може самостійно, самовільно знижувати на вимогу. Для цього є державний регулятор, який цим займається. Ми прийшли до того, щоб, по-перше, ви познайомилися із своїми клієнтами, раз. Друге, тому що ви монополісти, ми всі споживачі ваших послуг, раз. Друге, ми прийшли до вас, щоб ви, як оператор даного ринку, звернулися також, і ми звертаємося до керівництва держави, до НКРЕКП, і ви також, як оператор ринку, звернулися про те, щоб ми вимагаємо повернення пільгових 100 кВт, раз, і ми вимагаємо зменшення ціни для підприємств. Адже підняття вартості електроенергії для підприємств – це автоматично є зростання вартості товарів та послуг, що в свою чергу зменшить рівень нашого споживання. Ви сказали, дайте нам, будь ласка, письмо, ми дамо вам письмову відповідь, щоб не було, що ми хочемо від вас щось заховати. Про те, що ми не могли раніше протидіяти, ми обов'язково... Ну, скажіть, де ви? Так, раз. Раз, мене чути чи ні?
Все, призніміть маску, так буде краще чути. Ви мене чуєте чи ні? Да. Чуєте? Добре. Да. Я вам говорю, що про те, що змінилися тарифи, ми знали на початку цього року так разом з вами. Ми, сказав ваш представник, ми не впливаємо на тарифи. Якщо є воля народу, ми відразу з собою з вами звернемося до наших регуляторів і підтримуємо вашу точку зору щодо тарифів. Тарифу утворення. Але на сьогодні ми як оператор ринку, оператор системи розподілу взагалі не відповідаємо за тарифи для населення. У нас є інша постачальна компанія, яка займається напряму постачанням. Послушайте, карантин – это не у вас, это у нас. Вы тут работаете. Вы представляете, нам все посадили на карантин. Сами получают деньги. Плюнула и пошла. Приймемо рішення про проведення і час місця наступної акції. Організована група житомирян іде відстоювати свої права. Вставала, ну ще заходь, там тут не кинуть. Давай сюди, ще заходь. Ми звертаємося до керівництва Житомирської обласної ради з проханням вийти поспілкуватися з людьми. Ми якраз зібралися по тому питанню, яке є, коли вийшли люди, несправедливість, і ми зараз сидимо і вирішуємо ці всі питання, нагальні питання, які ви зайшли, вони вже протокольно записані. Результат наших дій спільної роботи всього депутатського корпусу, нема жодної людини з 64 депутатів, хто погоджується з цим тарифом. Тому ми звертаємося відповідно до уряду, до НКРКП, до відповідних антимонопольного комітету. За цим несправедливим рішенням. Ми з народом, ми з вами. Разом вертаємося і йдемо в Житомирську міську раду. Заходимо організовано в сесійну залу, залу засідань Житомирської міської ради. Гальба! Дайте відповідь по тарифу, не та ваша робота. Вопрос номер один. Самый простой. Почему в Житомире тарифы на коммунальный проезд дороже, чем в Ровно, Кировограде? Почему маршрутки в Житомире дороже, чем в Киеве? Почему мы, нам подняли тариф на воду, тариф на воду на 30%? И объясняют это тем, что надо возвращать деньги Европейскому банку развития. Мы эти деньги не брали. Их городская власть раздеребанила, растратила, покупают рудевское молоко на миллионы. Кому оно там надо? А мы за это все должны платить, а с кранов как текло говно, так и течет. Мы вымагаем, чтобы вы пришли на локдаун к людям. Для чего? Для того, чтобы вы на своей шкуре почувствовали нашу проблему. Люди пришли сюда не потому, что им заманули что-то. У людей просто нема грошей платить. Чому у нас? Кажи, що треба буде того. Ми дякуємо Володимиру Борисовичу. В принципі, люди трошки втомились. Значить, дивіться, люди трошки втомились. Давайте будемо резюмувати наше рішення. Дивіться, ми сьогодні були в обленерго. Ми сьогодні були вже там разом. Ми сьогодні були в обласній раді. І в мене складається таке враження, можливо, воно суб'єктивне, що нас всіх в цих трьох місцях послали куди подальше. Шановна громада, вони діли, нічого не збираються, не приміняють 540-ю, не знижують тарифи на все. У них дуже багато грошей наших налогів, 2 мільярди 700 мільйонів. То збираємося в вторник 11-ї години сюди. До побачення. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.